Головний нападник полтавської Ворскли Антон Шиндер перейшов до російського клубу. Ми вирішили поцікавитись у пересічних полтавців, що вони думають про це та чого чекають від Ворскли у новому сезоні. Скажімо так, невелика потеря. Тому що все-таки українські хлопці є, і є покоління, яке підростає, скажімо, які грають в інших командах теж купують. Я вважаю, що гроші є, і на нападників грошей теж буде. Аби було бажання, аби була зібраність в команді, та інколи навіть не майстерність вирішує, а вирішує, наскільки вміють дружно грати, так би мовити. Хай іде, це його діло. Хай хоч і в Махачкалу їде, ну, подумайся. Якщо він вважає, що він уїздний Мессі, то, пожалуйста. Ну, в Полтаві всі можливості є мати футболіста. І вони є, і були в Полтаві. Вся біда футболу в тому, що в нас мало футболістів розуміють місто, де вони живуть. От якщо б він жив, футболіст, в цьому домі, оце зборна наша. І щоб оце ми тут стали всі, подивись, як вони йдуть додому. Щоб вони не поїхали на Мальдіви віддихати, там у Скоріжі, а щоб отут жили.